В Росії бунт через затоплення. Люди вийшли на вулиці. Воронеж і Підмосков'я горить. Псков атакують безпілотники. На Бєлгород падають російські авіабомби, а в Москві помітили аномалії. Коли нам поставлять атакамси? Та чому після нового пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки Україну чекає масштабна мобілізація? Розкажемо вже у нашому традиційному дайджесті важливих подій станом на 22 квітня. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Давайте, друзі, починати. Отже, сьогодні головна тема дня – це російський апокаліпсис. Пожежа на машинобудівному заводі у Воронежі шокувала самих росіян. Ось так вона виглядала очима очевидців. Подивимось. Что-то жуткое. На фото, конечно, не так, на видео. Что-то, походу, дело горит там. Жутковато. Все, складу нашему всему. Сгорело все. Чорний дим валить з підприємства. Місцеві кажуть, що перед займанням на території заводу пролунали вибухи. З палаючого цеху МНС винесли 4 балони з пропаном і один із киснем. А у місті через велику кількість диму та погану видимість виникли затори. МНС Росії, не називаючи місця подій, повідомили, що 3 людей вже загинули через пожежу на заводі. Якому саме заводі, не уточнили. Телеграм-канали пишуть, що на машинобудівному заводі «Енікма-ШВ» вогонь зайнявся у цеху з виробництва електрообладнання. За даними російських так званих ЗМІ, полум'я охопило 3 тисячі квадратних метрів. В МНС тим часом заявили, що горіло 500 квадратних метрів. До слова, цей завод спеціалізується на ковальсько-пресувному машинобудуванні. «Енікма-ШВ» виявився залізним порушником пожежної безпеки і взагалі усіх можливих і неможливих норм. Останні відкриті дані про перевірки на заводі датуються 2017 роком. Тепер відомство виявило десятки порушень, але про причину пожежі мовчать. Вночі у Підмосков'ї палало інше виробниче приміщення на площі понад 1200 квадратів. В Оріково-Зуєво горіла якась виробнича будівля. Пожежу можна було помітити неозброєним оком з будь-якого місця. В небо, як ми бачимо, здійнявся великий стовп диму. Наступне і вже традиційне. Вночі на Білгородщину знову впала авіабомба. За інформацією мешканців села, російську ФАБ знайшли у полі. Ще одну авіабомбу, за даними Астри, напередодні знайшли у Шебекінському міському окрузі. Рухаємось далі, друзі. Сьогодні вночі безпілотники атакували нафтобазу Псков. Нафтопродукт у Великих Луках Псковської області. Влада заявила про збиття, але місцеві ЗМІ нагадують, що нещодавно голова регіонального ОМВС Олексій Овсянніков говорив, що на території Псковської області взагалі немає ППО. Чим збивали дрон, не зрозуміло. В Росії вже навіть створили систему «П'ятниця» для захисту масштабних об'єктів від дронів. Система нібито дозволяє швидко зрозуміти, як краще впливати на конкретний тип безпілотника, виходячи із різних факторів. Розробники запевняють, що «П'ятниця» допоможе захистити масштабні об'єкти, НПЗ, промислові підприємства, які постійно потрапляють під атаки. Ну, це ми подивимось і, власне, про результати дізнаємось згодом. Стало відомо, що двоє співробітників воєнно-морського флоту РФ під час атаки на рятувальне судно «Комуна» у Севастополі було поранено. І це щонайменше, пише телеграм-канал «Астра». Джерела видання повідомляють, що протикорабельна ракета «Нептун» була збита над одним із причалів бухти в окупованому Севастополі вранці 21 квітня. Уламки ракети упали на судно «Комуна», після чого зайнялася пожежа. Про ураження ворожого судна повідомили в МВС України. За їхніми даними, після влучання корабель не здатен виконувати завдань. Над Москвою після 9-бального шторму з'явилася хмара рулон. Явище рідкісне, як кажуть експерти, нічого позитивного не передбачає. Воно є своєрідним передвісником наступаючих холодних фронтів. Місцеві метеорологи заспокоюють, що нічого такого не має бути, але москвичі вже не довіряють. Кажуть, відразу зрозуміли, що це не добрий знак.
Поки Москва в очікуванні сюрпризів від погоди, в Алтайському краї, Томській, Кемерівській і Новосибірській, Курганській, а також Томській областях люди вже не дивуються паводкам, але все ще просять про допомогу Путіна. В надії отримати, бодай, якусь компенсацію. Якщо раніше звернення людей до диктатора були з позитивним посилом, то зараз все більше стають схожі на погрози. Уважаемый Владимир Владимирович, совсем недавно мы отдали свой голос за единую великую страну, за счастливое будущее нашего народа. Этот год – год семьи. Сегодня мы слезно просим вас, как гаранта Конституции, полного возмещения нашего ущерба из-за чрезвычайной ситуации федерального характера. Жители до последнего были в неведении. Протяните руку помощи пострадавшим от наводнения. Не оставляйте нас на дне. Давайте без моїх коментарів. Краще ви це зробіть, друзі. Коментарі під відео для вас завжди відкриті. Особливо мені, знаєте, сподобалося прохання росіян не залишати їх на дні. Нічого, що вони там знаходилися до затоплення. До речі, у Курганській області вже все, можливо, перейшло критичну позначку. Але не зупинилося. Там затопило старі уранові свердловини. Екологи ж кажуть, що радіоактивний розчин може потрапити у річку Тобол. На кадрах видно, що повінь змило водойму радіоактивний бруд, який збирався роками від підземних вод зі старих свердловин. Для видобутку урану тут пробурили сотні, а може вже і тисячі навіть таких свердловин, пошкодивши при цьому природний саркофаг. Усе, звичайно ж, заради грошей. Зараз ці речовини потрапили у воду. Тепер всі жителі затоплених районів, у тому числі і ті, що опинилися під водою з річок, в які впадають ці води, ризикують захворіти на рак та інші хвороби. Просто хочеться нагадати в такі моменти про Каховську ГЕС і про неймовірну карму. Люди з затопленого Орська вже перейшли на крик. На зустрічі з мером міста жінка, яка відправила свого чоловіка на війну вбивати українців, кричить, що тепер у неї забрали ще й будинок. Все проклятущий мер у білій сорочці. Никакой до сих пор никакой помощи. Муж у меня за что погиб? За то, что ты жопу свою тут прикрывал. Не стоял, краснел. Конечно, мне плохо, блядь. Мне плохо. Потому что не дозвониться, ничего не сделать. Никто не отвечает. А вы сидите, у вас все хорошо только. Имейте совесть уже. Вы в белой рубашечке, а мы ходим две недели без денег, без всего. Без воды. На ВПшку нету денег. Муж за что погиб? Муж за что погиб? За то, что вот именно ты сидишь в чистых штанах, и твой сын в Дубае. Не стыдно? Поки російська влада навіть не ворушиться для того, аби хоч якось допомогти своїм громадянам, російське міністерство вбивств гордо звітує про звільнення ще одного населеного пункту в Україні. У відомстві пишуть про захоплення Новомихайлівки, що між Мар'їнкою та Вугледаром. Український ресурс Deep State повідомляє, що РФ просунулося у цьому селі, а його мапа підтверджує, що воно практично повністю захоплене. Українська сторона досі офіційно це не підтверджувала. Але, друзі, є й гарні новини. Новомихайлівка стала одним із найбільших кладовищ техніки росіян. За 6 місяців боїв у цьому районі на Донеччині миколаївські десантники знищили понад 300 одиниць ворожої техніки. Про це, зокрема, розповіли у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Щоб захопити цей населений пункт, кажуть військові, росіяни зосередили на вузькій ділянці фронту відразу 10 своїх бригад і полків з загальною чисельністю до 30 тисяч бійців. Ворог щодня кидає в атаку танки, бойові броньовані машини, не шкодує піхоту. На доказ знищення такої кількості ворожої техніки десантники оприлюднили мапу із документальним підтвердженням цього факту. Тут нагадаємо, що бої за Новомихайлівку тривають із початку лютого. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що затримка допомоги США призвела до реальних наслідків на фронті в Україні. Процитуємо. Українці вже 4 місяці гірше озброєні. У росіян було набагато більше боєприпасів, а Україна була змушена нормувати їхнє використання. Але ще не пізно. Українці продемонстрували величезну майстерність у захисті своєї країни. Кінець цитати Столтенберга. Видання Bloomberg пише, що допомога Сполучених Штатів дає Україні перепочинок, але до зміни полі бою ще далеко. Експерти зазначають, що чимало залежатиме від того, наскільки швидко допомога США потрапить на лінію фронту. За 6 місяців затримки пакета у Конгресі українська армія зіткнулася із гострою нестачею боєприпасів і живої сили, чим користуються російські окупанти, так йдеться в статті. Утім, газета New York Times схиляється до більш позитивних прогнозів. Пише, що виділення американської допомоги може ще раз докорінно змінити ситуацію
ситуацію на війні в Україні після того, як російська армія перехопила ініціативу. За даними аналітиків, американські ресурси допоможуть нам поповнити запаси двох ключових боєприпасів – артилерійських та зенітних, таких як ракети до Patriot. Президент Володимир Зеленський заявив, що ухвалення допомоги США Україні дасть нашій країні шанс на перемогу у цій війні. Про це глава держави сказав в інтерв'ю NBC News, цитуємо. Ця підтримка реально посилить Україну і збройні сили, і у нас буде шанс на перемогу. Але за умови, що на ці гроші Україна отримає ту дефіцитну зброю, яка так потрібна для відсічі ворога. І щоб ця допомога не була розмазана на дрібниці, а щоб вона дійсно дійшла у вигляді тієї дефіцитної зброї, якої немає на сьогодні, це і артилерія, і далекобійна зброя, стратегічна. Це те, що було в законі. Атакамс. Також протиповітряна оборона – це пріоритет. Кінець цитати. До слова, в Сполучених Штатах Америки повідомили, що відправлять Україні військову допомогу із ракетами Атакамс більшого радіусу дії вже до кінця цього тижня. Про це заявив голова Комітету з питань розвідки Сенату США Марк Уорнер. На питання журналіста про те, чи отримують сили оборони далекобійну артилерію, він ствердно відповів – так. Сенатор Уорнер заявив, що законопроект має надійти на підпис до президента Сполучених Штатів вже цього тижня, у вівторок або у середу. Одразу після його підписання поставки зброї Україні будуть відновлені включно із ракетами Атакамс. Але усі американські гроші і підтримка Заходу не допоможуть, якщо Україна не мобілізує сотні тисяч солдатів. Таку думку висловив військовий експерт німецького видання Bild Юліан Рьопке. За його словами, зараз окупанти дійшли до населеного пункту Очеретне Покровського району на Донеччині. І Україні необхідно терміново посилити виснажені боями підрозділи на фронті. Цитуємо. Усі американські гроші, уся підтримка Заходу, уся німецька зброя не допоможуть, якщо Україна не мобілізує ще 250 тисяч солдатів, принаймні для посилення надто малого укомплектованого фронту. Кінець цитати. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що Україну очікує досить важка ситуація. Утім, за його словами, вона не буде катастрофічною. Про це він розповів в інтерв'ю BBC, цитуємо. Нас чекає досить важка, за нашою оцінкою, ситуація найближчим часом. Але вона не катастрофічна. Це теж треба розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Але проблеми з середини травня будуть, сказав він. Очільник розвідки пояснив, що йдеться про все, а не лише про фронт чи внутрішньополітичну ситуацію. За словами Буданова, Росія вдаватиметься до комплексного підходу проти України. Але подробиці він не розкрив. Друзі, пишіть в коментарях, як ви покладаєте... Як ви дивитесь, по-перше, на цю ситуацію? По-друге, які ви покладаєте надії на новий пакет допомоги, який всі ми так довго чекали? Як думаєте, чи зможе він реально змінити ситуацію на фронті? Не забувайте і підписуватись на Фабрику новин, ставити лайки цьому випуску. Ще більше новин ви можете побачити на нашому каналі. Ну і, звісно, завтра на вас очікує вже новий дайджест важливих подій. Дякую вам за увагу і до зустрічі.